Здравствуйте. На канале ТВ5 итоговый выпуск новостей. В студии Алена Матвеева. Сегодня в выпуске. Артисти розпочинають новий змагальний сезон відкритим кубком області «Запорізька Січ». Традиційно компанії місцевим спортсменам на татамі складають гості з інших регіонів. Цього року їх зібралося стільки, що запорізькі змагання побили національний рекорд. Такої кількості учасників ще не вдавалося збирати жодним турніром з кіокушин карате в Україні. Знадобилося чимало часу, аби всі учасники відкритого кубку області з кіокушин карате «Запорізька Січ» вийшли на урочисту церемонію відкриття змагань. Вперше за 9 років цей турнір у Запоріжжі зібрав таку велику кількість учасників – більше 600 з 7 областей України. Ми перейшли в іншу міжнародну організацію. З International Karate Organization ми перейшли в європейський проєкт «World Karate Budokai». Очень много организаций входят в этот проект, и, ну, наверное, это вследствие этого действительно такое большое количество участников собралось на сегодняшнем турнире. Які ж змагання з карате без вражаючих показових виступів? Господарі підготували видовищну програму. Дошки та цеглу азартно трощили і маленькі, і дорослі. Медалі Запорізької Січі розігрували в різних вікових групах – від ветеранів до початківців. Для останніх в рамках обласної першості пройшов окремий турнір «Білий тигр». Протягом дня організаторам вдалося провести на 4 татамі спортивного комплексу «Мотор Січ» вражаючу кількість поєдинків – 588 у 56 вагових категоріях. Нерідко поруч з вихованцями майстерність демонстрували і тренери. Команду привез небольшую в связи с болезнями. Привез 7 человек, плюс себя. Вже у першому поєдинку Дмитро Білобров порадував своїх вихованців, здобувши видовищну перемогу. А от в наступній зустрічі херсонцю протистояв господар змагань, дворазовий призер чемпіонатів Європи Борис Буліскерія. Обидва претендують представити Україну на цьогорічній першості континенту. Борис не підвів своїх вболівальників, вигравши цей бій, а згодом і перемогу на змаганнях. Плани великі. Будемо, скоріше всього, їхати на чемпіонат Європи в Барселону, також в Румунію. У нас буде кілька чемпіонатів Європи підряд. В Румунію, а там в маї посмотрим, рішимо, куди будемо ще їхати. До літа, в общем, все время дуже розписано, тренування і поїздки, дуже тяжело буде, але, сподіваюся, справимося. Свій перший поєдинок в новому році проводить на цих змаганнях і чемпіонка України Марина Скоморохова. На сезон у дівчини теж великі плани – закласти фундамент, яким збирається на цьому турнірі. Я буду дебютувати іменно по жінкам на Європі. Ну, перший раз буде страшно, звісно, але я сподіваюся, все буде добре. І сподіваюся, я поїду, не буде ніяких препятствий. В новому році я вирішила для себе, що буду старатися по максимуму виступати на всіх соревнованнях. З поставленим завданням дівчина впоралася, ставши чемпіонкою відкритої першості області. Тепер Марина разом з іншими лідерами збірної регіону готується до наступного всеукраїнського турніру «Полтавської битви» в одноіменному обласному центрі. Олена Назаренко, Дмитро Сахно, ТВ5.